ми підтримуємо таку всеукраїнську акцію і вирішили звернутися до нашого прокурора Хмельницької області зі зверненням. В першу чергу, ну, я зачитаю звернення, значить, враховуючи той факт, що лист, підпис під зверненням до, що ваш підпис під зверненням до генерального прокурора Шокіна стосовно звільнення Давіда Сакварелідзе викликав обурення у громадськості Хмельницької області. Ці дії не лише ставлять під сумнів проведення реальних реформ в прокуратурі, а й підтверджують причетність до розвалювання справи діамантових прокурорів. Всі знають ці справи, це дуже така кричуща справа. От, згідно з вище наведеним, громадськість Хмельницької області вимагає офіційно відкликати свій підпис під листом зверненням щодо звільнення Давіда Сакварелідзе, пояснити публічно причини підписання вище вказаного звернення, проведення реформ у прокуратурі із залученням громадського сектору, ініціювати впровадження такої практики, адже в нас все завуальовано і невідомо, ми все взнаємо вже в результаті або нас просто ставлять перед фактом. І також переобрання членів громадської ради при прокуратурі Хмельницької області за принципом прозорості та публічності.